Близько 4-ї ранку на пульт Державної служби охорони надійшов сигнал. Невідомі вдерлися до табачного кіоску на Курському проспекті. При під'їзді к об'єкту ми побачили двох незвісних, які щось доставали з підролету і побігли в ту сторону. Через деякий час ми їх догнали. Двоє місцевих жителів 20 та 36 років всю ніч святкували. Потім на підпитку вподобали цигарковий кіоск та захотіли поживитися. За допомогою цеглини та ножа відкрили віконну раму і залізли всередину. Грошей там не знайшли, тому вирішили прихопити цигарок. У мене грошей вистачає на життя, на самозабезпечення. І що тепер мені робити? Скажіть мені, будь ласка, де знайти правосуддя? Я наділи ось ці наручники, ось дивіться. Це у нас така государственна, що дома навіть у нас простих громадян грошей не сигарети, то так і виходить. Старший із крадіїв вже не вперше гостюватиме у відділку міліції. Для молодшого це дебют. Обом любителям тютюну загрожує до 6 років позбавлення волі. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю ОМВС України Сумської області АТВ.